Пройшов такий потужний дощик, півдоби він йшов. На вечір трохи зупинився і потрібно вибрати мені полуницю. Ось така гарнюня. Ну, трохи в болоті буде, але вона дуже солодка і класнюча. Раніше була посаджена ось така діляночка, 3 рядочки. Вона заросла. І з пасенків я був повитягував такі молоді пасенки, зробив собі такий бугорочок. Вже в мене була трансляція, як я цей бугорочок робив. І тут вже я збирав за 3 рази вже полуничку. Ось так воно виглядає. Треба першу, щоб хорошо укорінилася розсада, потрібно квіточки всі зрізати, але я це не робив для експерименту. Але так як люди говорять, треба це зробити, тоді буде потужна дуже культура. І полуничка стати немає, як на землі порозкисала. Ну, дуже така вся червона. Вже почав вибирати і вирішив зняти таке відео, показати. Ну, зараз я ще пройду до відра. Раніше я зробив такі дорожки собі. Це старе агроволокно, яке відслужило дуже багато років. Я повирізав такі шматочки. Ну, там десь 3 метри, 4-5 метрів. І зараз якраз вони пригодилися, тому що стати, я одів шльопки, сюди дійшов в чоботях на город. Ось така малесенька полуничка, ну я вже тут цей бугорок вже збирав. Тут встановлена в мене капелька. Якщо попереднє відео знайти, можна буде побачити. Ось вже скільки я зібрав полунички. Це лише почав збирати. Ось така потужна. Так, це трошки ще зелененька. Ну, в принципі, її тут дуже багато. Ну, так, якщо кусти. От тут. О, 2 великі такі, класні. Одна. Друга. І мілкої, і крупної є полунички. А тут встелено просто. Ну, камера, щоб так передавала. Ось так. Повністю все встелено. І це я день назад її вибирав. Зараз трохи потеплішало. Трошки дощики пройшли. Ось так. Дуже солодка, класна. Я прям не знаю, який це сорт, бо це раніше було. Ну, актуальності в мене такої не було до полуниці. А тепер вирішив я зайнятися трохи вирощуванням. Збираю таку інформацію, щоб можна було класну якусь сортову вирощувати. Купив я був плівку з дирочками 25. Тут 25 і між цими 30. Це в нас називається двохрядка. Сюди капелька. У мене з самотеком йде капелька. І сюди трохи більше води стікає. І тут укорінилося більш краще. У мене кущики. Оце вже молоді паростки. Ось таку клубничку навіть зараз з'їсти є. Дуже солодка. Тут я вже був пройшовся, зібрав. Тут в мене вже кавунчики. Сорт тут леді. Кавунчиків у мене в минулому році також було багато, але в цьому році вирішив посадити отакий один рядочок. І тут ще вийшло десь приблизно 20 штучок. І чорні Red Star, як я не забув назву. Тут я вже поперед дорожку трошки зібрав полунички. Коли пройду поперед дорогу по агроволокновій, тоді вже зайду вже сюди трохи, буду тут збирати. Ось такі красуні. Ось кругом. Дуже задоволеним таким бугром, дуже чистенько полуничка. От зараз видно сліди.
що прям така волога, і ногою стаєш, вона прямо ще просочується вода. І почав вже пасенки збирати. Беру такі, в мене був такий рукав, колись я купив, але я не використовував і вже укорінюю, щоб була розсада. Потім вже коли закінчиться полуничка, я купив 100 метрів такої плівочки. Це стабіляційна плівка на 2-3 роки. Її буде хватати. І молоді такі пасенки я позбираю. І зроблю ще якраз в мене відстань від цього бугра до сусідньої сітки. Ще в мене вийде ще 2 ряда. Ну, пересаджу звідси. Ну, в принципі, це така теж. Я не знаю, що за сорт. Може хто знає по вигляду, як воно називається. Але солодка. І ось така крупненька. Передає камера добре. Ну, ще стану трохи в болото. Так. І тут от така. І просто дуже багато. Якщо так камера би в листі би була. Ось так. І тут також вже під деревами був теж, я посадив 3 рядочки молоденьких, це осінню. І один ряд я був посадив осінню, отакі дуже потужні кущики. Ці вже кущики, мабуть, разів 5 я вже збирав. Тут була сама крупна, прямо на пів руки було. І от видно. І коли оралося трактором тут земля, і було трохи переоралося. Оцей рядочок один спочатку, ну в кінець тут якби нормально, а вверх трохи переоралося. Але що означає, що осінню посаджено, які потужні кусти. Просто дуже потужні. Такі гарні. Ось така полуничка. Хвилин 10 я збираю полуничку і вже практично повне відро. Ще трошки залишилося. Ось такі моменти вибирання. Красуня. Ну в болоті. Ну дощик дуже потужний пройшов, класнючий. У мене кругом вся тара кругом води вже набралася для поливу, тому що у криниці не дуже багато водички. І приходиться збирати кругом, де з криші стікає, кругом бочки стоять, потім перекачую з одної в другу. І для теплиці потрібно, і на городі. Я поливаю полуничку десь там через день. На один рядочок у мене оцей 32 метри. Ось так. І я ставлю, в мене каністра просто на 20 літрів і 40 літрів на одну капельку. Тобто на один рядочок по 40 літрів. Так, тут у нас вже підростає кукурузка ракель. Скоро вже, надіюся, буде. В цьому році дуже такі похолодання було, потім засуха. І накритий такий кусочок ще нового агроволокна. Все на картоплі агроволокно. Так, потихенечку збираємо. Ось тут. Ще носик трошки зеленкуватий, пропустимо. Оце нові рядочки ще. Новий рядочок був, що осінню посаджений. Так, тут у нас ще носик такий, ну ще зеленковато. Не хочеться лізти туди зараз, хоча б завтра зранку, може за ніч, якщо не буде нового дощу, тому що показує ще дощики. Ну залізу ще. Ось така красунька. Правда, я не знаю, що за сорт, але саме головне, що вона така родюча. Трошки позаростали рядочки. Ось така красуня. Вся червона-червона. Тут було 3 рядочки новенькі, ну, посаджені. Це вже 2 роки цим рядочком. Чи це вже 3-й рік. Точно не пам'ятаю. Ось так. Тут ще в нас, це вже така згнивша. Треба викидати з рядочка.
так. Зараз ще доверху пройдуся, там ще є. Взяв був, підставляв собі під коліна, ставав трохи. Так, ну ще тут. Ну тут взагалі красота. Ось так. Ось так. І тут така. Ну цю прям хочеться вже з'їсти. Так, трошки витер. Саме головне, що вона не кроплена нічим, ніяких не хочеться хімікатів.